Бізнесу перевірки, Залужному відставку, а населенню дешевий газ. Раді вітати вас на черговому випуску останніх новин. В цьому випуску поговоримо про найцікавіші законодавчі ініціативи на грудень. Підпишіться, аби не пропустити нашу наступну тему про заборону російської мови. Податкові перевірки повертаються. Кому чекати на інспекцію, а кого вона омине? До новорічних свят депутати вирішили зробити подарунок бізнес-спільноті, оголосивши про повернення податкових перевірок. Важливо зазначити, що не до всіх приїде ревізор, що дозволяє деяким зітхнути з полегшенням. Перевіркам підлягають підприємства, які займаються акцизними товарами, продажем алкоголю або тютюну, а також ті, що працюють у сфері азартних ігор чи надають фінансові послуги. Інші потрапляють під перевірки, якщо мають вдвічі більше дебіторської заборгованості, ніж кредиторської. Сплатили менше 50% податок на прибуток і податку на додану вартість порівняно з середнім рівнем по їх галузі. Та ті, у кого річний дохід перевищує 10 мільйонів гривень, а загальні витрати складають понад 75% від нього. Третій рахунок за газ. Коли з'явиться? Ще одним сумним подарунком під ялинку може стати додатковий рахунок за газ. Гроші доведеться заплатити за обслуговування труб, вентиляційних каналів та кранів у приватних будинках або квартирах. До 2020 року розрахунки за блакитне паливо приходили в одній квитанції. Потім платіжки розділили на доставку та споживання. Тепер доведеться платити ще й за ТО. Зараз йде обговорення щодо термінів його проведення, які можуть коливатися від одного разу на 6 місяців до однієї перевірки на 5 років. Поки це нововведення обговорюють, але більше деталей ми вже написали у нашому телеграм-каналі. Підписуйтеся та читайте останні новини. Проєкт закону про внесення змін до закону України про ринок природного газу. Український газ має йти тільки на місцевий ринок та за цінами, встановленими державою. Депутати пропонують доповнити закон про ринок природного газу новою статтею. Ось що хочуть зробити. Українські підприємства, які видобувають газ на території країни, мають продавати його на місцевий ринок. Ціна буде регулюватися державою. Захищені споживачі, домогосподарства отримуватимуть паливо за роздрібними цінами. Як думаєте, скоріше з'явиться третя платіжка за газ чи ухвала цього законопроєкту? Залужного у відставку. Заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та народна депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла виступила за відставку головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Основною причиною вона називає відсутність чіткого плану дій військового керівництва на 2024 рік. Усі їхні пропозиції щодо мобілізації зводяться до того, що треба більше людей, без жодної пропозиції зі змін системи ЗСУ. То таке керівництво має піти, написала у своєму Фейсбуці Безугла. Що ви думаєте, чи коректні зауваження депутатки? Чи має Зеленський відправити у відставку Залужного, чи навпаки застосувати заходи до Безуглої? Думку пишіть у коментарях. В Україні хочуть розширити повноваження ТЦК. Наразі співробітникам ТЦК не дозволяється зупиняти громадян, перевіряти їх документи або вручати їм повістки. Втім, незабаром повноваження військкоматів планують розширити. Про це повідомив секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Роман Костенко. Що планують зробити? До кінця цього року за участі Міноборони і Генштабу буде розроблено новий законопроєкт щодо мобілізації. Нардеп визнав, що наразі працівники ТЦК не мають жодних повноважень зупинити людину, вручити їй повістку, вимагати в неї документи. Новий законопроєкт має цю ситуацію змінити шляхом розширення повноважень працівників ТЦК та СП. Зокрема, вони зможуть перевіряти приписні та документи. Якщо ці зміни будуть впроваджені, які наслідки чекають на тих, хто відмовиться виконувати вимоги працівників ТЦК? Яким чином громадяни зможуть оскаржувати дії військових? Це лише декілька запитань, які першими приходять на розсуд. Вашу думку теж цікаво почути. Пишіть в коментарях, чи потрібно надавати такі повноваження представникам ТЦК. Нові можливості у сфері приватизації земельних
ділянок. В Раду внесли законопроєкт номер 10-285, який має дозволити приватизувати земельні ділянки під час дії воєнного стану тим, хто розпочав цей процес ще до 24 лютого 2022 року. Зазвичай безоплатна передача земель державної та комунальної власності у приватну власність заборонена, але існують винятки для власників об'єктів нерухомості на цих ділянках. Насамперед, цей законопроєкт дозволяє людям захистити свої інвестиції. Вирішує проблему громадян, які вже отримали дозвіл на розроблення документації із землеустрою до початку війни, але не могли завершити процес. Таким був випуск останніх новин на грудень. Нагадаю, що у наступному відео ми розберемо тему заборони російської мови. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Дякую, що подивились це відео до кінця. З вами була Мережа Права.